Шамя, именем Господне противлякся им. О, Господи, явися нам, благослови. Прихожане в этот день молились за мир и благополучие для всех. Сегодня соединение человечества с Богом, поэтому мы все молимся за мир в нашей стране, чтобы все несгоды, все, что было плохое в нашей стране, чтобы все ушло, чтобы с сегодняшнего дня начался мир и чтобы все люди возлюбили друг друга. За мир молимся, чтобы все, война прекратилась, чтобы все было у нас хорошо в стране. Мы сегодня будем все молиться о мире, о благе нашей страны, чтобы наш народ приобрел покой, чтобы мы все жили в мире, чтобы мы уважали друг друга, уступали друг другу. После праздничного молебна состоялся запуск в небо голубей. Голуби – это символ мира и добра. Именно поэтому в этот большой церковный праздник этих прекрасных белых птиц будут запускать в небо. Седьмого апреля – дата начала антитеррористической операции. Ветераны АТО в этот день провели молебен памяти погибшим товарищам. Подай, Господи, душам рабам Божим, убиенным воинам, які загинули за волю. После молебна его участники торжественно возложили цветы к стендам с фотографиями погибших бойцов АТО и почтили их память. Минулими вихідними у Чернівцях висаджували алею слави загиблих героїв АТО. 22 молодих дуби, які символізуватимуть загиблих протягом останнього року буковинців, висаджували студенти, сім'ї загиблих та волонтери. 22. Саме стільки висаджених молодих дубів отримують імена 22 загиблих на Сході героїв України. Адже кількість буковинців, що не повернулись, продовжує тільки зростати. К сожалению, семья погибших воинов АТО увеличивается. На сегодняшний день, ровно за год, у нас еще 22 погибших героя, и поэтому мы сегодня продолжаем эту акцию. Мы похоронили наших павших в земле, а их душа вознеслась к небу, так и дерево. Алею слави воїнів АТО відкривали сім'ї загиблих, волонтери та перехожі чернівчани. Ті, кому вдалося повернутися живими, кажуть, найменше, що можна зробити, це пам'ятати. Ця акція дуже потрібна. Залишаться ці дерева в місті. У кожного буде ім'я, у кожного буде прізвище, а кожна гілка – це не тільки мати, не тільки дружина. Велика сім'я загиблих. Як мінімум біля 4 дерев зупинюсь на довший час, ніж біля решти. До увіковічення пам'яті про буковинців, які героїчно захищали батьківщину, долучились студенти, члени сімей загиблих та пересічні чернівчани. Це я дух. Якщо не помиляюсь, звичайно. Закопувалося, вставлялися ось такі підтримувачі, прив'язується мішковина. Я думаю, тим людям, які повернуться, буде приємно бачити місто, в якому проростають нові дерева, нове, як можна сказати, символ нового покоління, яке росте. На сам кінець священики Київського патріархату читали молитву за загиблими на Сході. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх воїнів, що життя своє за волю, незалежність, правду і цілісність України віддали. Іван Бочулинський, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Okay.
Сапери Державної спеціальної служби транспорту приміряють новенькі кевларові шоломи та бронежилети. Ці засоби безпеки у Слов'янськ, де базуються військові держспецтранслужби, привезли представники місії ОБСЄ. В рамках проєкту – допомога з реагування на забруднення вибухонебезпечними залишками війни. Вони просто, якби, в них удобно двигатися. То есть это нужно нагибаться, то есть и копать какие-то боеприпасы, не разорвавшиеся. Павло, інструктор інженерно-саперного взводу, демонструє міні-колекцію усіх залишок війни на території проведення антитерористичної операції. Артилерійські снаряди, калібр 152 мм, це як образець у нас, 122 мм. І це тільки мізерна частина вибухонебезпечних знахідок, з якими доводиться працювати у зоні АТО. Державна спеціальна служба транспорту займається розмінуванням транспортної системи та прилеглих територій у Слов'янську, Краматорську, Лимані, Артемівську, Світлодарську та Дебальцевому. За цей час знайдено близько 5 000 вибухонебезпечних предметів. Постійно обстежуються та охороняються залізничні колії, мости, розміновано близько 280 гектарів території. Тож такі подарунки завжди на часі. Ці комплекти дуже важливі. В первую очередь, потому что они выполнены с хорошим качеством. Эти комплекты будут вручены только саперам. На сегодняшний день у нас 5 подразделений инженерно-саперных, которые выполняют задачи по разминированию. Мы бы хотели, конечно же, еще работать и дальше с представителями ОБСЕ, с помощью их получить средства связи. Портативные средства связи, получить средства связи закрытого типа, автомобильная техника непосредственно, которая применяется для перевоза взрывчатых веществ. Окрім 4-го ступеня захисту, у цих бронежилетах є ще один плюс – це їх вага. Завдяки новій амуніції з плеч сапера буде знято не 1 кілограм, адже ці бронежилети значно легші від тих, які використовувалися до цього часу. Порядка 1,5 рази, тобто якщо даний комплект до 14 кілограм, то ну, ті 20-25 в зависимості від товщини пластин. Як повідомив посол ОБСЄ в Україні Вайтода Сверба, вартість цих 15 бронежилетів та шоломів складає близько 350 тисяч гривень. У проєкті по розмінуванню ОБСЄ співпрацює з 3 партнерами – Міністерством оборони та Службою з надзвичайних ситуацій. Тож все, що стосується безпеки людей та гуманітарного розмінування, наразі для координаторів у пріоритеті. Ось ця передача і ця частина проєкту є першою і останньою. У нас дуже багато наработок. Між іншим, з генералом мали можливість по путі вже обсудити. Майбутній проєкт ОБСЄ, над яким зараз працюють, передбачає створення цілої системи гуманітарного розмінування, створення відповідної законодавчої бази, центру з сучасним обладнанням, проведення навчання саперів та системи координації. Адже роботи для саперів вистачить ще на багато років. Взагалі так прийнято вважати, 1 рік війни – це 5 років. Розмінування. Понимаете, если сравнить просто даже с ведением боев Великой Отечественной войны, эти боеприпасы находят до сих пор. То есть земля это все дело выталкивает, это сказать безопасно невозможно. За словами обласного комісара Володимира Катинського, на Тернопільщині план відбору на військову службу за контрактом виконали не всі райони. Найгірші показники у Заріщицькому – менше 30%, Тернопільському – 36%, та у Тернополі, де план відбору виконано менше 50%. Краще ставляться до захисту батьківщини в нашій області, в першу чергу міста Бережани, місто Кременець, місто Чортків. Якщо брати в цілому по районах, то єдиний район, який виконав планове завдання на 100%, це Зборівський район, Монастирський район і Підгаєцький район підібрали людей, виконали завдання з відбору мотивованих громадян на військову службу за контрактом. Більше, ніж на 90%. В Тернопільській облдержадміністрації пообіцяли, якщо райони не будуть справлятися із поставленими завданнями, то мобілізують працівників обласної, районних адміністрацій і рад, голів сільрад, селищних громад та депутатів всіх рівнів. Ставлення до обороноздатності держави починається з самого низу – сільської селищної ради, з громад новоутворених. Якщо вони нормально проведуть агітаційну роботу, знайдуть їх по одному, а в деяких і по пів чоловіка,
Тобто два села можуть об'єднатися в одне і знайти одного чоловіка мотивованого, який готовий захищати Україну, то й не треба буде проводити мобілізацію. Володимир Катинський також пояснив, що міста і райони, які виконали план по контрактниках, не будуть звільнені від проведення мобілізації. Але теперішні показники вплинуть на визначення кількості мобілізованих з цих районів. За результатами першого кварталу року Дніпропетровщина призвала найбільшу в Україні кількість військовослужбовців за контрактом – 1110 осіб. Усі вони направлені до учбових підрозділів, де проводитимуть від 3 днів до 2 місяців, залежно від рівня попередньої підготовки. За нашими статистичними даними, 20%, які були направлені, це особи, які взагалі раніше не проходили військову службу, 23% – це особи, які вже призивались за мобілізацію та мають досвід участі в АТО, і 57% – це особи, які мають військово-облікову спеціальність, раніше проходили військову службу на тих чи інших засадах, але за мобілізацію ще не призивались. Нагадаємо, що на контрактну військову службу приймаються особи віком від 18 до 60 років. Термін контракту може бути різний. Серед найбільш популярних спеціальностей – водій, водій-механик та артилерист. Початкова зарплатня контрактника рядового складу – 7 тисяч гривень, офіцера – від 10 тисяч гривень. При нарахуванні до уваги береться рід військ, посада, військовий стаж і таке інше. Паралельно з роботою з контрактниками в обласному військкоматі готуються до весняної призовної кампанії на строкову службу, яка проходитиме у травні. Червні. При призові їм виплачується грошова допомога в обсягах біля 2400 гривень. За ними зберігається протягом часу проходження військової служби страхової середньомісячна заробітна платня за місцем роботи і зберігається місце роботи безпосередньо. Таким чином збільшено рівень соціальної захищеності хлопців, які будуть проходити строкову військову службу. Строковики не нестимуть службу в зоні АТО, однак після 6 місяців вони можуть перевестися на контрактну службу, якщо матимуть таке бажання. Що ж стосується останньої хвилі демобілізації бійців АТО, то вона завершиться до кінця квітня. Елеонора Сіндієва, об'єктив, 27 канал. За останні 2 місяці бійцям на схід відправили близько 8 тонн вареників та інших страв, розповідає пані Марія, волонтер бункеру С, спільноти матерів молитві. Відправлятимуть страви на передову і надалі. Проте є одна і дуже важлива проблема. Волонтерам не вистачає одного – приміщення, де можна було б все це готувати. Тому звертаються до влади міста та області з проханням дати їм приміщення, де вони могли б працювати і готувати для бійців. Жінка запевняє, що ліпити вареники, готувати салат, котлети та інші страви вони знайдуть. Основне – це місце, де вони могли працювати. Прошу всіх і всіх закликаю, змилосердіться над нами, матерями молитви, нашого міста, усієї католицької церкви, області, всіх, дайте нам в першу чергу приміщення, де би я могла тими руками під своєю командою, бо я все кажу, якщо я зложу руки так, то не буде нічого, діти не будуть мати що їсти, а я хочу, щоб діти мали що їсти, бо мені доля не байдужа. Моя родина похоронила трьох, 9 стоять на позиціях. Зібрати вантаж у 27 тонн, який доставлять на схід бійцям, цього разу було важче, розповідають волонтери. Але спільними зусиллями вдалося це зробити. З Тернопільщини відправили бійцям продукти, медикаменти, військову форму, питєву воду та інші необхідні засоби. Допомога у передсвятковий час є дуже важливою, переконують волонтери. Адже на Пасху багато організацій відправлятимуть воїнам передачі. А бійцям важливо знати, що про них пам'ятають і зараз. Насамперед фура з речами піде на передову, адже туди найважче доправити передачі. А потреби там чи не найбільші. Зараз той період часу, що на Великодень всі поїдуть. Всі поїдуть волонтери, всі повезуть все священне, все. А оцей період, цей весняний період, зараз дуже проблеми з продуктами харчування, з питною водою, з медикаментами, з паливомастильними для транспортних засобів. І у цей період часу треба вистояти, цей місяць до Великодня. Тому ми цілий місяць збирали, зараз дуже тяжко вже. Передали хлопцям на передову 1,5 тонни домашнього хліба. Кажуть, що він там дуже швидко розходиться. На Великдень передадуть й Пасхи. Перш ну,
де брус, де передавали паски хлопцям, щоб мали на паску з'їсти домашньої паски. Василь Конько розповів і про основне досягнення – об'єднання різних волонтерських спільнот для спільної співпраці. Адже разом можна зробити більше. Саме головне, що ми досягли, це ми почали волонтери всі об'єднуватися. Ми об'єдналися з тернопільським козацтвом, ми об'єдналися з декількими волонтерськими групами, такі як Монастириськ, Зборівщина. Всі люди розуміють, що поодинці зробимо набагато менше, чим ми об'єднаємося. А в об'єднанні це є наша сила, сила для нашої перемоги. На протязі 15 року козацько-десантний осередок відправив буквально 25 акцій. А це були невеличкі такі, 2-3 тонни. А буквально два дні тому ми вернулися з передової Мар'янка, де вже завезли 7 тонн. В об'єднанні наша сила. Чому? Тому що разом ми зробимо набагато більше. Символічним флешмобом «Врятуй життя дитини» чернігівські школярі у вишиванках відкрили 11-ту всеукраїнську акцію «Серце до серця». В мегацентрі на 3 тижні встановили основну скриньку акції, мета якої – збір коштів на реанімаційне обладнання обласної дитячої лікарні. Діти хочуть привернути увагу до тих діточок, які зараз хворіють, яким не завжди вистачає коштів на те, щоб пролікувати хворобу. Ця акція стартує по всій області. Я можу сказати, що в тому році зібрали 10 тисяч. Я думаю, що в цьому році зберуть значно більше, бо заплановані ще й спортивні акції і багато різних культурних заходів, які повинні привертати увагу. Тож, долучайтеся до скриньки, давайте кошти, ваші кошти комусь врятують життя. Неважливо, скільки людина жертвує, важливо, щоб вона жертвувала від серця. Обов'язковою вимогою було це участь у вишиванках, тут з таким патріотичним підтекстом, звичайно. Значить, мета акції – це збирання коштів на реанімаційне обладнання до обласних лікарень. В нашому випадку це обласна дитяча лікарня. Це в нас буде головна скринька, яка буде знаходитися в торгівельному центрі. Волонтери, які популяризують рух акції, саме діти не можуть збирати кошти. Вони можуть тільки участвувати в заходах, які анонсують акцію, популяризують її та розповсюджують про неї інформацію. Уже які будуть працювати, це близько 30, і багато з них є соціальними педагогами або психологами коледжів, вищих навчальних закладів. Ці ліжок для надання медичної допомоги дітям відкрили в Краматорську. На базі Краматорської міської лікарні презентували новостворене відділення дитячої хірургії. У відділенні надаватимуть високоспеціалізовані послуги, в тому числі неонатологічні. Це один із соціальних об'єктів, що його відкрив очільник області Павло Жебрівський. Розпочали із грошей місцевого бюджету, де місцевий бюджет складається в опитному, потім перейшли до грошей бізнесу соціально відповідального, який вклали в Зайцеву, в ФАП, а потім в амбулаторію. Потім перейшли до міжнародних організацій, це через уряд Японії відремонтував центральну лікарню в Бахмуті, потім перейшли там, де Державний фонд регіонального розвитку на 12,6 мільйонів фактично поліклініку в Бахмуті. І завершуємо сьогоднішній день відкриттям дитячого хірургічного відділення. Заболівання саме найрозлічніше, заболівання органів брюшної полості, урологічні заболівання, онкологічні. Дитяче відділення має сучасне обладнання. Палати й операційні оснащені всім необхідним. За словами завідувача Максима Обаженка, для медичної допомоги дітям вистачає всього, окрім кадрів. Штатне розписання розраховано на 15 врачебних ставок. Поки що в штаті врач тільки один – це я, завідувач відділення. Медсестринських ставок – 20. Загалом на дитяче хірургічне відділення витратили більше 40 мільйонів гривень, 34 – на медичне обладнання, 7 – на ремонт приміщення. Відділення дитячої хірургії – не останній соціальний об'єкт, відкритий у Краматорську. Павло Жебрівський проанонсував також відкриття перинатального центру. Рішення в
повісили, що зняти пільги. І всі... Пані Галина кілька років їздила маршрутом Рівне-Нова Українка. Різке підняття тарифів з 3 до 8 гривень змусило її, як і інших рівнян, пікетувати місцевого перевізника. Люди перекрили дорогу та не пустили автобус у рейс. Вимога до водіїв та підприємця-перевізника – одна. Щоб він зняв нам ціну з 8 хоча б до 4, більше ні. Тому що нам вже пенсію не піднімають. Ми і так ледве-ледве живлюємо і кінці з кінцями. Тому що люди хворіють, пенсія маленька, аптеки. Ми ж їздимо не раді того, ми вже не розвлікаємось. Ми тільки для того, щоб прожити, хоч що-небудь там виростити і прожити. Ну, ви знаєте, що плакати хочеться. Пікетувальники розповіли, що про відміну пільг дізнались з оголошення. У ньому перевізник повідомив, що з 1 квітня окремі пільгові категорії пасажирів безкоштовно перевозитись не будуть. За вирішенням проблеми інша група пенсіонерів зібралась у Рівненській ОДА. Причину відміни пільгового перевезення обуреним рівнянам пояснив керівник громадської організації «Союз перевізників України» Валентин Демчук. Зараз прийняла Верховна Рада закон, що це мають робити місцеві бюджети. Місцеві бюджети на це кошти не передбачили. Місцеві бюджети – це обласна рада, районна рада, районна рада і так далі. Пройшло вже 3 місяці, перевізник не отримав жодної копійки, вас возили, але грошей не отримував. Тож перевізники додають, нині возять людей собі у збиток. За той рік, от представник адміністрації підтвердить, адміністрація не заплатила перевізнику 200 тисяч гривень. На сьогоднішній день, не на сьогоднішній день, вже було 2 неділі, 4 неділі назад направлений лист управлінню соцзахисту, що ми просимо вас компенсувати там заборгованість порядка 200 тисяч гривень. Зрозуміло, що, що управління соцзахисту, будь ласка, хвилинку, управління соцзахисту дасть відповідь, що немає змоги заплатити, тому що коштів немає. Таким словам, люди здивовані, адже хоч і багато пенсіонерів користуються цим маршрутом, з усіх брали гроші. Нові тарифи людям не по кишені, тому готові до радикальних дій, аби відстояти стару ціну. Ми прийшли сюди, зібралися, якщо нам не поможуть тут, ми підемо перекривати дороги. Тому що ми согласні на 3 гривні, а тут говорять, що ми платили, безкоштовно їздили. Департаменті не знали, що ми платимо як пенсіонери, нам були пільги. А тепер говорять, що нам 8 гривень, ми не согласні і не можемо. Зрештою, на спільну нараду зійшлись представники влади, перевізника та пікетувальники. В результаті переговорів дійшли згоди. Доки держава не передбачить компенсації за пільговий проїзд, перевізник возитиме людей таки за 4 гривні. Наталка Гусарук, Олена Демчук, Антон Киричук. Новини Рівного. Громадський музей «Молодь в революції» з'явиться у культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо», цілком присвячений учасникам українських революційних подій за останні 100 років. Почалося все зі зберігання архівів Романа Бжеського, учасника братства самостійників, та переросло в щось більше. Як я бачу, це буде тут музей, це буде громадський музей. Перспективи, коли, можливо, міська рада виділить достойне приміщення для цього всього, ми, звичайно, з радістю і дуже передамо туди це все діло і ці всі речі. Тут збирають все, що пов'язано з учасниками Української революції початку ХХ століття. Протестних акцій 90-х років, Помаранчевої революції, Майдану 2013-2014 років та неоголошеної війни на сході країни. Зараз ми так само творимо історію. І на сьогоднішній момент музейна збірка, яку ми створюємо, буде виглядати так. Молодь – революція. Революція 17-20-х років і революції в революційних подіях останніх 20 років, в тому числі добровольці в зоні АТО, зокрема історія буде відображена частково, як ми зможемо, батальйону Чернігів. До збору матеріалів долучаються і добровольці, що нині на сході України. Будуть тут експонати з Майдану, а невдовзі, кажуть, у них з'явиться кулемет «Максим». Збиратимуть фото і аудіоспогади учасників революційних подій. Музей громадський, тож експонати може принести кожен. Ось, наприклад, такий от штик подарували, це безпосередньо пов'язаний теж з революцією. Це 17-20-х років. Це село Мохничі Куріківського району. Якийсь антибільшовицький повстанець стромив його під стріху, а його нащадок знайшов і передав мені. Кількість експонатів вже чимала, каже головний зберігач цих фондів Олександр Ясинчук. Тож виставка буде постійно оновлюватися. Планують відкрити експозицію вже за місяць чи два.
Івано-Франківськ зміниться? Сформувати у його мешканців цивілізованіше ставлення до сучасного мистецтва має на меті довготривалий арт-проект художника Мирослава Яремака «ЦСМ Об'єкт 9116». Упродовж 9 місяців автор проводитиме соціальну художню акцію з дослідження поняття «художній процес». Насправді я не апелюю до широкого загалу. Сучасне мистецтво має тенденцію бути дуже вузько зрозумілим, вузькому колу, але ніхто не заважає людям з широкого кола підніматися до того вузького кола і до вершин піраміди суспільного розвитку. Це ще один шанс людям вибирати кращу доріжку, ставати кращими, цікавитися речима глибшими, зростати над собою. Презентацією проєкту став перформанс – мистецтво дії, що в Україні практикують нечасто. Контрінвазія – так Яремак назвав кількахвилинну акцію, що виявилася візуальною рецензією на проєкт молодого митця Євгена Самборського «Ми ті, на кого ми чекали». Саме в оточенні цих творів, які продовжує експонувати Центр сучасного мистецтва, і відбувся перформанс. Це мій перформанс з поваги до автора, тому що ми зараз є в тілі його виставки, а це так само безпрецедентне явище в Україні, це не практикується, та зрештою в світі, коли в один мистецький твір вливається інший мистецький продукт. Яскравий представник візуального станіславського феномену, яким є Мирослав Яремак, прагнув діалогу з плодом цього мистецького явища. Так він назвав молодшого колегу, який наразі мешкає в столиці. За відсутності останнього довелося перетворити контрінвазію на монолог, із яким автор перформансу звернувся до скульптурного автопортрету Євгена Самборського. Якби ми вчились так, як треба, то й правда би була своя. Окрім цитати Шевченка, символіка пов'язана не з комуністичною ідеологією, а радше з відповідальністю першопрохідців або ж піонерів у мистецтві. Іронія автора прокладає місток між 90-ми та сьогоденням і натякає на відсутність спадковості між представниками цих поколінь. Адже передача досвіду від одного до іншого значно скоротила б шлях розвитку. Такі певні рефлексії Мирослава Яремака на виставку Євгена Самборського і через цю рефлексію показати на те ставлення в суспільстві до того, що ми пережили в своїй історії і як ми це вміємо шанувати або навпаки не шануємо, відкидаємо, забуваємо або намагаємось навіть нищити. До необхідності пам'ятати минуле Мирослав Яремак додає і нагадування про те, що все ще попереду і буде дуже цікаво. Він настільки потужний артист, це дуже цікаво, енергетично. Можливо, я відчуваю, коли артист викладається, тобто вкладає в ту свою працю, ну, може так банально сказати, якийсь нюанс. Тоді я це відчуваю, і мені це дуже подобається. Тому що я такий самий. Арт-проект «ЦСМ Об'єкт 9116», який стартував такою подією, надалі передбачає знайомство з новими авторами та репрезентації вже знаних імен, а також зустрічі із тими, хто компетентний обговорювати сучасне мистецтво на периферії. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал 402. Чесно сказати, напевно, так, як 90% всіх українців, негативно. Але, ну, я думаю, що моя думка, вона не сильно вплине. Думка маси, думка людей, коли будуть якісь дії від країни, тоді, я думаю, щось поміняється в нашій державі. А зараз все буде так далі, як і є, в принципі. Ну, якби корупція, вона і лишається в Україні корупцією. Народ хороший, люди хороші, сама країна гарна, а корупція в нас є, і вона буде. І буде тоді, поки свідомість не поміняється людей. Вот этот вот скандал, он вывел на свет, кстати, на эту самую, на прессу то, о чем мы давно все знали, правильно? Мы все знаем, мы об этом знаем, но почему-то начинаем реагировать, начинаем высказывать свои мысли, когда уже кто-то об этом про это скажет. Чего мы раньше молчали? Где раньше были все эти самые? Где раньше были правоохранительные органы? Где раньше были всякая международная финансовая политика, полиция, экономическая полиция и прочие, кто должен этим делом заниматься? Что об этом раньше не знали? Знали. А что сейчас начинают подпрыгивать? В першу чергу це, напевно, думка, що я думаю про Порошенка, тому мені, так як думаю, що це думка загальновідома і сформована вже про нашу теперішню владу, тому я можу просто сказати, що це відвертання, банальне відвертання уваги від чогось серйозного і хто збере потужний реванш. Не хочу навіть говорити. Я втім не розбираюся, розумієте. Нічого не хочемо говорити.
Не можу такого сказати нічого. Це погано, погано про це, що я можу сказати. Я ставлюсь до цього негативно, тому що я рахую, що раз так мислить сам президент, то інші підприємці будуть так само ж мислити. Ну і до чого це доведе нашу державу? Чесно кажучи, я не чув про цей скандал, але я ставлюсь до цього дуже негативно, через те, що повинні всі люди оплачувати податки, щоб, по-перше, були більше пенсії, і, по-друге, мати що заплатити людям. Я взагалі людина така аполітична, чесно кажучи, але якщо все ж таки є якісь неприємні скандали, які стосуються взагалі голови нашої держави, це є дуже неприємним для мене. Я вважаю, що людина, яка йде у політику, яка очолює таку потужну, таку сильну державу, як Україна, повинна перш за все, скажімо так, якісь, напевно, неприємності або якісь певні там чи заборгованості, чи домовленості з певними людьми, можливо, не зовсім такі, які відповідали політичним нормам. Якось треба ці трошки питання закривати перед тим, як іти у президенти. Ну, це... Ну, это не красит президента, вы понимаете, это некрасиво. Остальное понятно, все чиновники, да, ты же президент, брат, ты же представляешь, что нашу страну. Да продай акции людям нашим, да, вот всем, я бы купил акцию, вы бы купили, правильно, вот этот Ворошен? И работали бы, да, открыли магазины бы, помогали бы, да, и народу, вот это класс. Мое мнение, что это... Очень плохо, что главные лица государства вот так в обход закона. Но если ему не хочется тут платить налоги, потому что драконовские, как пишут его защитники, что драконовские налоги у нас в Украине, так надо менять систему. Он же ушел в сторону совершенно. Ну, позор это если подтверждается. Если не подтверждается, у меня данных этих нет. А то, что позор, так это позор. И, естественно, выводы нужно сделать первым лицам, соответственно, по тем канонам, которые на Западе, только и всего. Без цього не може бути, народ також не залишить таку ситуацію. Зрозуміло, що відбувається ці всі накопичення коштів, що зловживання владою, грубо кажучи, корупція, вона тотальна, так. Я думаю, відмажуться. Все пройде, як завжди, нормально. Без скандалів. Звичайно. Поки не доведуть правди, то це дуже має великий вплив на політичну ситуацію. Народ бідніє. Якщо зараз доведуть, що це буде правда, то дуже для України це стидно, позорно, і він підставляє нас, українців. Думаю, що ні. Кругова порука.